В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. Доброго ранку. На міжнародному чемпіонаті в Португалії з бодібілдингу, що тривав з 8 по 10 червня, миколаївська спортсменка Галина Безпалько виборола звання віце-чемпіонки. Про підготовку дівчини до змагань та її буденне життя дізнавались наші журналісти. Щоб були красиві пропорції, нам треба формувати X, так? Тобто X зверху і X внизу. Для цього нам треба швидше. Замечательное базовое упражнение. Свій ранок миколаївська чемпіонка з бодібілдингу Галина Безпалько зустрічає у спортзалі за тренуванням. Підходи на тренажерах та вправи із гантелями – частина її щоденної підготовки. Коли готуюсь до змагань, це дуже напружений графік. В основному часу вистачає лише на тренування і роботу. Буває 3 тренування на день, тобто кардіосесії зранку та ввечері і основна силова. Тобто тренування кожного дня дуже виснажує. Надзвичайно важливо вчасно лягати спати, вчасно вставати, щоб усе встигнути і так далі. Дотримуватися режиму дня, ну і у перервах у мене робота. За тренуваннями спортсменки слідкує її хлопець Ігор. Це моральна підтримка. Во-вторых, ти теж должен знати всі. Це моральна підтримка. По-друге, ти також повинен знати всі нюанси та процеси, всі труднощі, які виникають під час підготовки. Відповідно, з розумінням до цього ставитись, оскільки у першу чергу це дуже важливий стрес для самої Галини. Це велике психологічне і психічне навантаження. Відповідно, потрібно вміти підтримати людину у всіх цих моментах та нюансах. За фахом Галина – фізик-інформатик. Бодібілдингом дівчина займається 6 років. Вначале це просто було на любительському рівні. Спочатку це було просто на любительському рівні. Завжди хотілося гарно виглядати, мати гідне тіло, здорове і правильно харчуватись. Але в один чудовий момент мені стало мало. Захотілося більше мотивації, ось якусь планку собі поставити і до неї йти. Брати участь у змаганнях дівчина почала 3 роки тому і вже встигла перемогти у кількох чемпіонатах України та отримати звання майстра спорту. Під час виступів її постійно підтримує сестра Анна. Звісно, звісно, я з нею була на всіх конкурсах, на всіх чемпіонатах по Україні. І я вам хочу сказати, що сидіти в залі складніше, ніж, мабуть, на сцені. Це такі емоції, це такий шквал, це так хвилюєшся, це чекаєш уже цього виходу. 6 хвилин на сцені, і я так думаю, і 6 років в спортзалі для того, щоб постояти 6 хвилин на сцені. Звісно, дуже-дуже-дуже. Серце там зупиняється. Останнє досягнення Галини – срібло на міжнародному чемпіонаті у Португалії, який відбувся 10 червня. Зараз Галина відновлюється після останніх змагань та займається роботою, тренує і мотивує людей, що вперше прийшли до спортивної зали. Улюблена моя фраза, я її дуже часто повторюю, що в нас одна молодість, так давайте ж проживемо її у гарному здоровому тілі. Поїсти ми і в старості зможемо, посидіти на диванчику, навіщо ж у молодості сидіти? І ось часто не займаються, зневажають. Це ж насправді година часу, тобто можна, маючи бажання, знайти час, прийти та позайматись і бути здоровим, перш за все. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У дитячому містечку Казка відбулася презентація фотовиставки «Маленькі, великі люди». У експозиції фото, на яких зображені діти з інвалідністю. Організатор виставки Катерина Ліщенко – жінка-мати, донька з інвалідністю. Ми хотіли показати цією виставкою те, що, незважаючи на особливості, наші діти талановиті, гарні, розумні, що вони прагнуть, що в них є місце під сонцем у цьому світі. В експозиції представлено 40 світлин. Участь у фотовиставці взяли 9 родин. Лариса Камінська разом зі своїми дітьми вперше спробувала себе у ролі фотомоделі. Погодилась, тому що виставка гарна, добра. Це було і радісно, да, там, і багато часу це не займало. Було весело. Були забавні моменти, коли ми... Було весело, були кумедні моменти, коли ми разом бавились, ну, на камеру.
Найбільше мені сподобалась моя світлина, де я з мікрофоном. Познайомитись з фотовиставкою мав можливість кожен охочий. Гарні фотографії, гарні дітки. У мене хресник, якби особлива дитинка. І я просто бачу, як інші діти відносяться до таких. То я своїх не привчаю, що це теж такі ж діти, що вони теж такі, вони там. Можливо, є якісь особливості, але вони такі, їх треба теж поважати, їх з ними теж можна грати, вони не кусаються. Експонуватиметься фотовиставка «Маленькі великі люди» у дитячому містечку Казка, поки дозволятимуть погодні умови. А у вересні її представлять у миколаївських навчальних закладах. Наталя Забазнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому ми завершуємо ранковий інформаційний блок телевізійних новин Миколаївщини. Наступний випуск дивіться о 13:30. До зустрічі!